Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Скільки коштів потрібно закладам культури області на 2013 рік? Діти з особливими потребами продемонстрували свої таланти та здібності на міському фестивалі дитячої творчості «Повір у себе». Мокрий сніг з дощем ожеледиться туман. Таку відносно теплу, як для січня погоду, синоптики прогнозують ще протягом 2 днів. Змінити умови членства у Світовій організації торгівлі прагне Україна і вже подала до СОТ свої пропозиції. Адже після вступу до СОТ наша держава знизила в'їзне мито на іноземні товари. Торгівля за міжнародними правилами поставила українського виробника в нерівні умови. Вже закрили сотні підприємств легкої харчової промисловості, деревообробні машинобудівні заводи, фермерські господарства. Імпорт майже витіснив з внутрішнього ринку, здавалося, традиційно українські продукти – свинину та сало. Після вступу України до СОТ іноземні виробники стали масово завозити продукти харчування. Вони дешевші за українські через те, що закордонні виробники отримують від своїх урядів пільги. Україна ж таких пільг надавати своїм виробникам не може. Це заборонено умовами членства у СОТ. Нужен якийсь був перехідний період, щоб больше аграрных предприятий смогли перестроиться на другие рельсы, на рельсы современного производства, экономически выгодного производства. И для этого надо было ограничивать таможенними пошлинами ввоз м'яса із-за рубежа. Вирощування свиней – справа клопітка. Аби вигодувати таке порося, знадобиться не менше, ніж півроку. З дня народження 25 днів вони були у залі опоросу, коло свиноматки, потім знаходилися 45-50 днів на дорощуванні, і 90 днів вони відгодовуються на відгодівлі. Разом це виходить 6 місяців. Це одна з найбільших в Україні свиноферм. Близько 30 тисяч голів. Загалом на таких великих підприємствах в Україні вирощують майже 5 мільйонів поросят. Ще 4 мільйони свиней за держзамовленням щороку вирощують селяни. Загальна ж потреба українців – 15 мільйонів голів. Українські виробники могли б задовольнити дефіцит, однак необхідні. Більше як 5 мільйонів свиней завозяться з-за кордону. Полиці українських магазинів заполонило імпортоване м'ясо, ковбаси та сосиски. Імпорт почав витісняти внутрішнього виробника із свого ж ринку. Українські підприємства втратили рентабельність. Багато із них припинило своє існування. З ініціативою переглянути існуючі тарифи до українського уряду ще наприкінці 2011 року звернулася Федерація роботодавців України. Імпортні пошлини на ввоз технологій, на ввоз обладнання у нас великі. И параллельно у нас с вами завоз готовой продукции не имеет никаких пошлин. Скажите мне, что происходит? Мы должны защитить свой рынок. Мы обязаны это сделать. Минулого року Міністерство економіки разом із Федерацією роботодавців підготували пропозиції щодо захисту вітчизняного виробника. У вересні минулого року Україна подала заявку до СОТ на перегляд митних тарифів по 371 товарній позиції. Перелік включає легкові та вантажні автомобілі, сільськогосподарську техніку, м'ясо, квіти, фрукти, овочі, пральні машини і навіть медичні шприци. Вимагаючи перегляду тарифів, Україна діє чітко у відповідності до діючих правил СОТ. Враховуючи, що особливо за 2012 рік ми маємо достатньо стрімке погіршення стану торговельного балансу, значне випередження приросту імпорту над приростом експорту, негативну ситуацію в низці галузей, в тому числі в таких, в принципі, орієнтованих на імпорт секторах, як машинобудування, як металургія частково, як хімічна промисловість. Думаю, що це є підставами для того, щоб ми могли говорити про обґрунтованість таких пропозицій. Тим часом Євросоюз очікує, що Україна відкличе заявку про перегляд зобов'язань, взятих при вступі до Світової організації торгівлі. Українські аналітики кажуть, що передбачили таку реакцію і запевняють, що наразі нашій державі потрібно послідовно відстоювати свої права.
права. У Федерації роботодавців України підрахували, що перегляд нашою країною умов членства у СОТ дозволить зберегти сотні українських підприємств та роботу для тисяч українців. Адже скорочення імпорту лише на 1% дозволяє зберегти близько 100 тисяч робочих місць. Далі у випуску «Події краю». Скільки коштів необхідно закладам культури в області, які потреби є першочерговими для них та пропозиції до бюджету 2013, про це йшлося на засіданні комісії Тернопільської обласної ради з питань духовності, культури, свободи слова та інформації. Нам був поданий бюджет в кінці грудня від адміністрації, дуже в стислі терміни, тому що дуже пізно він приймався. Було прийнято рішення провести бюджетні слухання і поспілкуватися з всіма комунальними установами по питаннях, що вони подавали, чи є повністю забезпечення фінансовими коштами, чи було враховано все. Тому що виходить таким чином, що подається бюджет, бюджетний запит, і потім протягом року постійно виникають якісь додаткові запити. Комунальні установи жаліються, що немає коштів, немає на то. Тому хотіли б всіх послухати. В зв'язку з тим, що до Борщівського краєзнавчого музею обласного комунального звертаються з тим, щоб надати послуги, в даному випадку як наукові розробки. І такі практикуємо ми вже не один рік, зокрема з Львовом, з Києвом, і також у вигляді грошовому в ті угоди укладаються і кошти потрапляють на спецкошти для Борщівського музею, які потім йдуть на задоволення потреб музею, на розвиток його, а власне там все, що потребується для розвитку. Я не буду розшифровувати в даному випадку по детальних статтях. Відповідно, виходячи з цього алгоритму, ми і працювали над створенням бюджетного запиту 2013. Найбільше кошти сьогодні потрібні на видавництво літератури, організацію виставок, закупівлю відповідної техніки для збереження і відтворення культурної спадщини краю, а також на охорону об'єктів. В найближчий час ми ці питання будемо завершувати поетапно. Цього року в краєзнавчому музеї, наступному році в інших музеях і так далі. Тому що охорона має бути відповідна. Ми знаходимо ці фінанси, кошти із спецфонду, якщо чогось там не вистачає. Бо ми розуміємо, економіка в країні така, що не завжди здатна забезпечити різні установи, а тим більше в галузі культури. Народні обранці від фракції «Свобода» прозвітували про свою роботу у Верховній Раді. Підсумки першої сесії озвучили на засіданні Тернопільського прес-клубу. Новообрана Верховна Рада розпочала роботу і, як вважають представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», більш плідно, ніж за попередніх скликань. Депутати вже обрали керівництво парламенту, створили комітети, які почали роботу над законопроектами. Наші закони стосуються, в першу чергу, це про заборону монополії, приватної монополії української держави. Далі ми про скасування всіх, верніше, виведення коштів із офшорів і легалізація цих коштів. Також у нас закон про скорочення дефіциту пенсійного фонду, ну і про спрощену процедуру реєстрації підприємців. Тут десь тих 4 законопроекти, які ми вже підготували, подали, зареєстровані вони вже в сайті Верховної Ради. Є, ви можете з ними більш детальніше ознайомитись. Спільними зусиллями представники 3 опозиційних сил подали законопроект, що стосується кримінальної відповідальності за голосування чужими картками. Відновлення депутатських пільг депутати з Тернопільщини вважають ганебним явищем і вже готові з ним боротися. При ухваленні державного бюджету на 2013 рік, ми проти цього бюджету і вносити свої пропозиції щодо змін до нього, вони так тихенько під шумок відновили ті пільги і знову ж таки заклали кошти в державний бюджет для, власне, здійснення тих от, або, скажімо так, надання тих пільг депутатам Верховної Ради, і ряд, там не тільки депутати. Отже, ми знову ж таки будемо звертатися до Верховної Ради щодо відміни цих статей і направленню коштів на, власне, соціальні потреби.
тому числі і на місця. Також депутати взялися за виконання своїх передвиборчих програм. Зокрема, Михайло Головко обіцяв справедливу закупівельну ціну на молоко. Прозвітував перед громадою, що перші кроки зроблено. Я подавав запити щодо несправедливої заниження ціни, закупівельної ціни на молоко, адже є постанова Кабміну про 2.20, і відповідно є, до мене звертаються жителі і мешканці районів в області нашої, що немає цього, що дехто недобросовісних закупівельників по знижених цінах закуповують молоко, відповідно від цього страждають селяни. Між роботою у комітетах депутати знайшли час для зустрічей з виборцями. У четвер з 10-ї години Олексій Кайда спілкуватиметься з громадою у своїй приймальні за адресою Сагайдачного, 10. Михайло Головко ж планує зустрічі з виборцями у своєму окрузі. Представники духовництва обласної ради та Почаївської міської ради висловили свої позиції щодо Почаївської лаври. Торкнулося в обговоренні законопроекту про внесення змін до деяких законів України, який зареєстрували 25 грудня 2012 року в секретаріаті Верховної Ради України. У тексті проекту йдеться про вилучення споруд Почаївської лаври з переліку об'єктів, що не підлягають приватизації. В загальному позиція і церкви, і українського народу є однакова, що поки в Україні немає єдиної помісної церкви, піднімати питання про приватизацію таких великих святинь є передчасне. Крім того, і особливо, що насторожує те, що ці святині збираються передавати церкві, яка має свій духовний центр за межами України, тобто, можна напряму сказати, закордонні церкви. Я надію, що все-таки, коли спільними зусиллями ми висловимо свою позицію, що нас таки почують в черговий раз. Почаївська лавра – це не є, чи не єдиний, найбільш потужний духовний центр українського православ'я, який знаходиться на Західній Україні. З точки зору розуміння наслідків і історичності подібного кроку, то ми маємо говорити про те, що сьогодні ми знову ж таки будемо піднімати питання по відстоюванню українських цінностей і українських святинь. В принципі, люди проти приватизації, вони всі ходять в Почаївську лавру, люди відвідують, бо вони вважають, що це є святиня їхня, і то, що там московський патріархат, вони якби на це не звертають увагу, вони кажуть, ми в першу чергу йдемо до Бога, ми йдемо до наших святинь. Тобто вони проти приватизації, і збір підписів це показує, і настрій людей. Сьогодні у Львові на Личаківському кладовищі поховали відомого політика початку 90-х років, правозахисника, дисидента Михайла Гореня. Він був одним із засновників народного руху Української гельсінської спілки, неодноразово бував у Тернополі. Михайло Горень відійшов у вічність 13 січня на 83-му році життя. Горень, окрім всіх своїх заслуг, був ще й багатолітнім політв'язнем. Власне, він, інформація про нього розміщена в нашому музеї політичних в'язнів. За свою роботу правозахисну він був двічі ув'язнений радянською владою. В другий період свого ув'язнення він перебував з такими відомими політв'язнями і правозахисниками, як Валерій Марченко, Василь Васильович Овсієнко. Проте радянська каральна система не зламала Михайла Гореня. Він далі продовжував роботу на національному ґрунті, був депутатом Верховної Ради України. Власне, йому належала ідея акту Злуки, тобто єднання між Східною і Західною Україною, яке відбувалося в 1990 році. Та, на жаль, цей великий українець, цей правозахисник відійшов в кращі світи. Власне, сьогодні ми вшановуємо його. «Повір у себе» під такою назвою відбувся 18-й міський фестиваль дитячої творчості для дітей з особливими потребами. Традиційно його учасниками стали обдаровані діти, художні колективи та виконавці зі спеціалізованих шкіл, будинків-інтернатів, навчально-реабілітаційних центрів міста. Як повірити у себе, знайти сили для нових досягнень, а також адаптуватись до активного життя – дивіться далі.
Виступали юні таланти на сцені Палацу культури «Березіль». Крім художніх номерів та виступів, діти дивували гостей свята чудовими виробами. Учасник фестивалю, четвертокласник Владислав Сава, проявив неабияку творчість та винахідливість. У своїх роботах використовує найрізноманітніші матеріали, а в результаті виходять дива. Найбільше полюбляє працювати з лозою та соломою. Каже, що найкращі роботи – це подарунки для мами. Ялиночка, сніжинка і іграшки на ялинку, і ще котик. А в якій техніці воно виконане? І от розкажи трішки про свої роботи. Мої роботи дуже цікаві, їх цікаво робити і спостерігати, як це роблять інші. Вірити у себе дітям з особливими потребами допомагають не лише під час фестивалю. Це щоденна і наполеглива праця батьків та вчителів, переконана мама Владислава, пані Галина. Діти, вони завжди хочуть нашої підтримки, але в такому захопленні, як плетіння соломи з ргози, це дуже задоволення отримує дитина. І те захоплення, яке він приходить з гуртка, отримує, і дуже йому подобається. Ну і взагалі всі роботи, які він приносить додому, дуже цікаві і не тільки для дитини, а й для батьків. У дитячих очах не було ні краплі смутку. Вони від душі раділи і веселились. Кожен повірив у власні сили, адже діти були і артистами, і глядачами. Одна з наймолодших учасників, Євгенія Василишина, учениця Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру, понад усе любить співати. На сцені відчуває себе по-особливому, адже не вперше виступає перед великою аудиторією. Крім співів, у дівчинки чимало захоплень. Та мрія одна. Я мрію, щоб я ходила, мрію, щоб все було в мене добре, і мрію ще отак от виступати. Усіх учасників фестивалю нагородили дипломами, а після завершення концерту присутні на заході діти отримали солодкі подарунки. Це якраз можливість для всіх наших діток проявити десь свої вміння, навики, свої таланти. Якраз саме над розвитком індивідуальних особливостей, вмінь та певних там пристрастей, талантів, якраз зосереджена робота педагогів, психологів, працівників, соціальних працівників, які працюють з категорією дітей, які потребують особливої уваги. Ми цілий рік працюємо з такими дітьми з особливими потребами. У нас є і творчі об'єднання, в яких займаються власне такі діти. І ми маємо цілу програму роботи з цими дітьми і до Миколая, і до Вербної неділі, і до інших свят ми проводимо. І це один із, так би мовити, з пунктів нашої програми. Ми вже 18 років поспіль проводимо таке свято для дітей-інвалідів «Повір у себе». Воно включає в себе і ігри, і розваги, які тут у вестибюлі були, враховуючи особливості дітей, ми проводимо. Якщо є бажаючі на виставку декоративно-прикладного мистецтва, вони малюнки свої, поробки приносять. І наступна частина – це виступають на сцені колективи дітей з особливими потребами, а потім як подарунок для них ми показуємо їм новорічну різдвяну виставу. Тільки поєднавши зусилля багатьох дорослих людей, талановита українська молодь із особливими потребами зможе повірити у себе і знайти сили для нових досягнень. Продовжуємо випуск. У Борщові двоє невідомих у масках, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, пограбували ювелірний магазин. Подробиці у відеоматеріалі сектора зв'язків з громадськістю у МВС Тернопільській області. Увага! Працівники міліції просять допомогти у розкритті резонансного злочину. До чергової частини Борщівського райвідділу внутрішніх справ надійшло повідомлення від продавця магазину, розташованого у райцентрі, про те, що двоє невідомих у масках, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, заволоділи ювелірними виробами. Незважаючи на те, що правоохоронці одразу ввели оперативний план перехоплення, гарячими слідами зловмисників затримати не вдалося. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Заведене кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу
України – розбій. Працівники тернопільської міліції звертаються з проханням до громадян допомогти розкрити резонансний злочин. За описами свідків, експерти склали фотороботи підозрюваних. Прикмети одного із нападників – худорлявий, з ростом 175-180 см, обличчя овальне, смугляве, волосся темне, коротко стрижене. Був одягнений у коротку спортивну білу куртку, комбіновану з боків та на рукавах синіми та червоними вставками. Спортивні штани чорного кольору. Його приблизний вік 30-35 років. Інший підозрюваний – вік приблизно 40-50 років, на зріст 190-195 см, спортивної статури, волосся з сивиною, очі карі. Був одягнений у коротку спортивну зимову куртку чорного кольору, темні спортивні штани. Хто володіє будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте у Тернополі. Код 0352-27-1258 у місті Борщові. Код 0354-218-48 на мобільний номер 067-794-1321 або 102 у будь-який підрозділ міліції. Учора на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби територіального управління МНС надійшло повідомлення про пожежу в автосалоні «Шкода», що в селищі Велика Березовиця на вулиці Миколинецькій. До місця виклику одразу направили пожежно-рятувальний підрозділ частини спеціальної пожежної техніки, аварійно-рятувального загону спеціального призначення та чергове відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини територіального управління МНС. Прибувши до місця виклику, з'ясували, що пожежа виникла в мансардному приміщенні автосалону. Завдяки рішучим та злагодженим діям рятувальників за лічені хвилини пожежу ліквідовано. Під час гасіння врятовано будівлю автосалону та евакуйовано 7 працівників об'єкту. Внаслідок пожежі вогнем знищено дерев'яне перекриття на площі 10 квадратних метрів та пошкоджено електропроводку. Учора мороз, сьогодні плюсова температура. Такі різкі зміни погоди позначаються на здоров'ї людей, впливають на роботу не лише комунальних служб, а й станцій швидкої допомоги. Яких змін у погоді слід чекати далі у сюжеті? Мокрий сніг з дощем, ожеледиться, туман. Таку відносно теплу, як для січня погоду, синоптики прогнозують ще протягом 2 днів. Температура повітря 16 січня вночі буде в межах від 4 морозу до 1 тепла, в день від 1 морозу до 4 тепла. 17 січня ми очікуємо, що температура повітря почне поступово знижуватися, і впродовж доби вона буде в межах від 0 до 5 градусів морозу. 18 січня впродовж доби від 2 до 7 градусів морозу. З 19 січня ми очікуємо, що опади поступово припинятимуться, і температура повітря ще знижуватиметься вночі до 10 морозу, 12 при прояснях навіть до 18 градусів морозу. Теплі атмосферні фронти зміняться на сибірський антициклон. 19 січня принесе з собою традиційні йорданські морози. Температура повітря сягатиме 20 градусів морозу і нижче, тож справжні холоди ще попереду. Як прогнозував український гідрометцентр, січень очікується по температурних показниках нижче кліматичної норми на 1,5 градуса. І аналізуючи те, що ми вже прожили півмісяця січня, ми в межах кліматичної норми, тому можемо дійти висновку до того, що всі морози ще попереду. Комусь зміни у погоді на радість, а комусь на шкоду. Різкі перепади температур впливають на наш настрій, працездатність. Але найбільше дістається людям із захворюваннями серцево-судинної системи і дихальних шляхів. Люди, які хворіють артеріальною гіпертензією, порушенням серцевого ритму, якраз вони найбільше є чутливими. Також хворі з хворобами органів дихання, тобто у кого є обструктивні хвороби легень чи бронхіальна астма. От такий період року, пору року, такі перепади атмосферного тиску і температури мають якраз загострення. На 5% зросла кількість викликів швидкої допомоги. Причини – ті ж самі серцево-судинні хвороби, гострі респіраторно-вірусні інфекції, вуличний травматизм. Також велика частка госпіталізованих через захворювання шлунково-кишкового тракту. Але в цьому винна не так погода, як свята, точніше – важка їжа. Метеочутливим радять звертатися до лікарів. Пацієнтам з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи я би радила приймати систематичне лікування, призначене лікарем, кардіологом, терапевтом чи сімейним лікарем. Не вдаватися до крайнощів, не приймати лікування згідно порад сусідів, реклами, інтернету чи преси.
дотримуватись правильного способу життя. І цих, знаєте, таких, я би радила оці такі психологічні навіювання про те, що там от вже все погано і все, тому що от скільки така погода, в мене депресія, не дотримуватись того. А все-таки кожен хай живе своїм життям і має свій гарний настрій, незалежно від пори року. У черговому турі чемпіонату України серед жіночих волейбольних команд України галичанка ТНЕУ у домашньому матчі перемогла Рівненську Регіну. З перших хвилин під обічні Андрія Романовича вели рахунок. На високому професійному рівні зіграла лідер команди Вікторія Дельрос. Також, за словами головного тренера, серед молодих волейболісток відзначилася зв'язуюча Ангеліна Бердянська, яка принесла під час гри найбільше переможних очок. Таким чином, гра закінчилася з рахунком у перший день змагань 3-1, у другій 3-0. Ця перемога для нашої команди важлива ще й тому, що закриває перше коло змагань чемпіонату України. А отже, тепер дівчата сміливо можуть поборотися за місце у четвертці сильніших. Після цієї гри галичанка посідає п'яте місце у турнірній таблиці. Наступна зустріч відбудеться через тиждень у Євпаторії з місцевою Каркінітидою. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що дивилися і побачимось завтра.